Україна проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східхолм». І чим живуть Нідерланди. Після майже 2 місяців перерви у Нідерландах у судовому комплексі «Східхолм» відновилися слухання у справі MH17. Очікується, що третя сесія буде присвячена позиції родичів, зокрема, питанню компенсації. Найти плац. Дамс і хери, goedemorgen. Op 3 juli 2020 heeft de rechtbank het onderzoek ter terechtzitting in de zaken van Pulatov, Girkin, Dubinsky en Tchatchenko geschorst tot vandaag 31 augustus 2020. Тим часом під стінами суду російська пропаганда крутить своє кіно про MH17. Головна мета дійства – поставити під сумнів результати офіційного розслідування. Мовляв, слідства – недостатньо доказів причетності Росії. Така акція тут проходить вже вдруге. Щоправда, першого разу, у липні, майже не було звуку і телевізор був значно менший. Цього разу підготувалися краще – великий екран та гучний звук. Однак, попри це, як і минулого разу, глядачів зібрати не вдалося. It's the second time they do that. These are YouTube. Вони роблять це вже вдруге. Ці YouTube-фільми, я бачив їх до цього, воно дещо жалюгідно. Це все дезінформація. Disinformation. Повз акцію проходить і Антон Коте, у якого на борту MH17 загинули син, невістка та онук. Звичайно, такі акції завдають мені болю, а ще дивую, що люди з гарною освітою так само в Нідерландах мають такі думки, тому що вони мають бути краще обізнаними. На годиннику майже 10 ранку родичі та адвокати поспішають до судової зали. Сьогодні вони мають слово в суді. Якщо ми порівняємо свідчення і запити, які робили адвокати обвинуваченого з лінією Російської Федерації, яка була представлена і в рамках процесу України проти РФ міжнародному суддю, то це фактично там 100% співпадіння. Тобто, по суті, це Російська Федерація бере участь в цьому процесі через адвокатів обвинуваченого. Ну і, на жаль, знову ж таки, це фейкова інформація, це величезні обсяги бруду, які виливаються. От навіть тут, на автобусній зупинці, ви чуєте ці звуки. Це дуже неприємно насамперед для родичів. Тобто для них це така особиста образа, тому я думаю, що це контрпродуктивно з боку російської сторони. У контексті позовів адвокати родичів виступили щодо юрисдикції суду, а також можливості застосування українського законодавства. І тут виникає запитання, чому до вимог родичів може бути застосовано українське законодавство, адже більшість жертв катастрофи – громадяни Нідерландів. Справа в тім, що MH17 вилетів з Амстердама, проте причина трагедії безпосередньо пов'язана з бойовими діями на Донбасі. Літак було збито на території України. Тож під час свого виступу захист рідних зазначив, що розгляд компенсації може відбуватися за українським законодавством. Ми просимо суд ухвалити рішення щодо застосування українського законодавства. Захисниця родичів наголосила, що важливо витребувати компенсації саме з виконавців, винуватців трагедії, бо лише так може бути відновлено справедливість. Водночас нідерландський прокурор заявила, що така практика застосовувалася раніше.
Ми згодні з представниками родичів щодо вимог про компенсацію та застосування українського законодавства. Наразі родичі загиблих у трагедії MH17 отримали компенсації від малазійських авіаліній, умови яких на підставі конфіденційних угод з компанією не можуть розголошуватися. Родичі не отримали компенсації за законом Нідерландів, бо вони можливі лише в тому випадку, якщо злочин було вчинено на території Нідерландів. Своє бажання отримати компенсації висловили 316 родичів загиблих. 66 родичів загиблих заявили, що готові виступити в залі суду, бо хоче, щоб про їхній біль почули обвинувачені та причетні до збиття MH17. Ще 10 готові записати відеозвернення.